Знову шок-контент на Косівському ринку. Гриби, Такий чудовий кілограм, гриб. 1000 гривень. Я не знаю, скільки кілограмів має? 150 гривень. А скільки він має? Скільки він має? Ось 2,5. А по чому кілограм гриба? 150. 150 гривень кілограм на кінець ринку. Такі великі гарні гриби по 150 гривень. Тому хто ще не встиг купити, будь ласка, приходьте. Гриби вже допродуються. Гриби вже допродуються. І як завжди, не забуваємо купляти у Вови меблі, а також замовляти металопластикові вікна. Всіх радий буде бачити, тому звертайтеся, будь ласка, все в нас є на Косівському ринку, все є.